Зранку четверга у провулку Сіверянський у Черкасах виникла пожежа на другому поверсі житлового будинку. За інформацією прес-служби головного управління ДСНС в області, на місце події прибули рятувальники із двох пожежно-рятувальних частин міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі понад 600 квадратних метрів. Причину встановлюють, постраждалих немає.